Річними та крилатими іскандерами. Серед жертв – 9-річна дівчинка. Що приховують іранські шахеди, якими московити ледь не щоночі цілять по Україні? Чи це дрони не зовсім іранського виробництва? У Раді нацбезпеки і оборони заявили, що у збитих ворожих безпілотниках виявили деталі, що не належать ані Ірану, ані Росії, а тим державам, які підтримують Україну під час повномасштабного вторгнення. Військові експерти не здивовані і кажуть, що дві терористичні країни вже навчилися обходити санкції, купуючи іноземне комплектування. Чи можливо перекрити тіньову схему збройного конвеєра? Лідія Середюк дізнавалася. Іранські дрони у руках російських терористів із начинкою від країн-союзниць України. Розібравши шахеди, які ще називають літаючими мопедами, українські фахівці виявили чимало цікавих деталей. Розібралися і, на жаль, виявили там частини, які не виробляються ані в Ірані, ані в Росії. Зараз будемо дуже ретельно розбиратися ще раз з цим питанням, звертатися в відповідні інституції для того, щоб поставити крапку. Ви маєте на увазі, що на превеликий жаль свого часу, коли дехто готувався до цієї війни, було заздалегідь закуплено у компанії ті чи інші запчастини, і це виробництво 19-го року, 20-го року, 21-го року. У вересні торік Росія вперше, окрім свого озброєння, почала цілити ще й іранськими дронами, хоча замаскувала шахеди під назву «Герань-2». З огляду на масштаби російських атак безпілотниками, московити налагодили їх постачання. І станом на кінець травня цього року сили ППО знищили вже більш як 1000 іранських дронів камікадзе, запущених по Україні. З 2022-го іранський вантажний борт уже здійснив щонайменше 85 рейсів до Росії. Це дані флайрадару, які проаналізували журналісти CNN. Вони також припускають, що дрони могли доставляти і судном через Каспійське море. Виготовляти зброю та ще й постачати її державі-терористці інша держава-терористка Іран здатна завдяки налагодженим десятками років тіньовим схемам, бо жити в умовах обмежень ця країна вже давно звикла. Коли санкції діють 10-річ, то вже вибудовується так само така якась тіньова економіка, купа якихось таких от тіньових схем, через які можна от якісь такі постачання організувати. Тобто, ми ж бачимо все так, що економічно Іран якось діє. Тобто, нафтодолари він якось отримує, хоча, власне, санкції накладені. Тобто, звідкись долари там з'являються. А Росії іранський досвід дуже допоміг саме під час загарбницької повномасштабної війни. Справа в тому, що існують треті країни, існують контрабанда і тому подібне. Тому тут очікувати такої, значить, чистої відсутності, значить, цих елементів не треба сподіватися на це. І взагалом треба ж пам'ятати, що економіка Росії розвивається не так, як в звичайних країн цивілізованих. Тож кримінальна економіка. Українські розвідники продемонстрували журналістам, із чого складається шахет 136, і підтвердили, що більшість деталей справді виготовлені західними країнами. Кажуть, передали запчастини нашим партнерам, щоб вони за допомогою санкцій запобігли постачанню цього комплектовання. Хоча його Іран міг закупити ще задовго до повномасштабного вторгнення. Сам шахет, він збудований з або з колишніх деталей компаній, які колись працювали з Заходом, або, наприклад, там, здається, навіть мотор австрійський, або там колишній ліцензований австрійський мотор. Тобто, ну, звичайно, що ситуація, там, якось вони це все будуть знаходити. Тобто, будемо чекати на наступні санкційні списки тих же таки американців, які будуть накладати санкції там вже на якісь іранські компанії. Якщо не повністю припинити виготовлення ворожого озброєння, то, бодай, ускладнити цей процес зможуть суворіші санкції. До того, щодо ширшого кола персон та компаній, переконані військові експерти. Санкції проти Ірану на 50 років нещодавно погодив український парламент. А у вересні торік США додали до чорного списку іранського компанію, яку вважають причетною до постачання дронів Росії. Утім, в українському МЗС обурені тим, що окупанти досі мають засоби, щоби цілити по мирних мешканцях та ще й виготовляти свою зброю. Навіть в умовах обмежень, яких, вочевидь, недостатньо. З того списку, який ми просили запровадити, ну, відверто скажу, лише мала частина компаній потрапила під санкції. Що ми бачимо? Безперервні ракетні атаки, безперервні дронові атаки. Якщо так піде і далі, з застосуванням санкцій проти російських оборонних підприємств, залучених у виготовлення
ракет та дронів, то нам доведеться вивести відвертість цієї розмови публічної на ще вищий рівень. З конкретними країнами і поясненнями, чому хтось не хоче застосовувати ці санкції. В РНБО вважають, що слід ще детальніше розібратися, як до Росії та Ірану досі потрапляють деталі західного виробництва. Безумовно, отримавши відповідні дані, треба зараз розвивати на міжнародній арені з нашими партнерами ці питання, піднімати на ходу тих, хто це виробляв, кому продавали ці партії, хто продавав, хто купував і так далі, вести розслідування. Боротися треба. От його двигатель, от мікросхеми, електроніка, мозг. Крилья. Лідія Середюк, Валентин Стрельцов, «5 канал». Ворог продовжує зазнавати втрат на полі бою. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. За добу наші захисники знищили 3 склади боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс та 3 ворожих безпілотники. Також наша авіація 11 разів вдарила по районах зосередження особового складу. А сили оборони відбили 16 ворожих атак в Донецькій та Луганській областях. Ворог намагався повернути втрачені позиції на Бахмутському напрямку, проте отримав відсіч. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Малєр. Каже, у місті ситуація стабільна, там досі залишаються вагнерівці, які зараз інструктують новоприбулих солдатів регулярної армії РФ. Українські захисники контролюють південно-західні околиці Бахмуту. Також окупанти намагалися безуспішно наступати на Куп'янському, Лиманському та Мар'їнському напрямках. Загарбник виснажився і перегруповується, але не припиняє обстрілювати та завдавати авіаударів по всіх напрямках, зазначила Малєр. ЗСУ розміновують території на лінії зіткнення з російськими військами. Це свідчить про підготовку до наступальних дій. Такого висновку дійшли у виданні The Washington Post із посиланням на українських військових. Роботи тривають уже кілька тижнів. Мінні перешкоди доводиться усувати вночі, аби приховати майбутні напрямки контратаки. У виданні зазначають, це лише перший етап підготовки наступальних дій. Росія також створила широку систему фортифікацій. Інженери армії окупантів встановлюють міни у 3 лінії – протитанкова, протипіхотна та знову протитанкова. Частину важких загороджень можна виявити дронами, однак легкі викрити важче. Водночас у США вважають, що Україна повністю готова до контрнаступу. Захід забезпечив Київ усім необхідним, заявив речник Білого дому Джон Кірбі. Україна отримала засоби ППО, бронетехніку, артилерію та боєприпаси. Кілька тисяч воїнів ЗСУ пройшли загальний та спеціальний військовий вишкіл. Про готовність до контрнаступу говорив і президент України в інтерв'ю від Wall Street Journal. Володимир Зеленський зауважив, що Україні досі необхідно більше озброєння і операція може бути складною, але він вірить в її успіх. Я вважаю, що на сьогодні ми готові вже це робити. Ми хотіли би деякі речі дійсно просто мати, але ми не можемо чекати на це місяці. А ми дуже віримо в успіх. Я не знаю, скільки нам для цього знадобиться часу. Під Мелитополем підірвали залізницю, якою окупанти перекидали особовий склад і техніку. За інформацією мера міста Івана Федорова, це сталося поблизу села Долинське Якимівського району. Також Федоров зазначив, що весь тиждень на тимчасово окупованій території Запорізької області було гучно. Цей тиждень, який попередньо можемо підводити підсумки, розпочався в понеділок з Вавован для ворогів і на території тимчасово окупованої Мелітопольщини, Мелітопольського району, в цілому Запорізької лінії фронту. І продовжується він і ліквідацію колаборантів, і бавовнами. Так, в понеділок було щось сталося на базах окупантів і в Михайлівці, і в Мелітополі. Продовжилось це ліквідацію надвеликих баз, які були розташовані в Мелітополі на промзонах. І буквально вчора щось сталося з автівкою одного з колаборантів в Михайлівці.
Російська Білгородщина горить у диму і кіптєві Нижня та Волжанка. Відео із села публікують у мережі самі московити. На кадрах чорний дим здіймається над хатами. Ну, це якщо вони ще стоять, бо деякі будинки понищені. Саш, нічого не осталось. Птичка гудить. Війська московитів почали рівняти із землею оселі цивільних на території Білгородщини. Про це повідомляють повстанці з російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії», які вже кілька днів проводять бойові дії на території Тимчасової Федерації. Рашисти нищать свої ж міста, зокрема Шебекіно, Нову та Волжанку та Муром. Окупанти діють так само, як у Бахмуті. Намагаються атакувати позиції сил повстанців і руйнують будинки цивільних з авіації та реактивної артилерії. Щоб врятувати пересічних московитів, у РДК та Легіоні нібито вже узгодили з українським командуванням гуманітарні коридори для білгородців, які хочуть рятуватися від російських окупантів. Цивільними, виключно за їх добровільної згоди, можуть надати прихисток на території України, кажуть повстанці. Для цього необхідно лише звернутися до бійців і попросити допомоги. Численні ПВК, які наче гриби й ростуть у Росії, створюють для внутрішнього протистояння у середині Московії. Про це в етері телеканалу «Перший» заявив представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Каже, заколот і внутрішні збройні конфлікти на території РФ є реальні. Так, можливий заколот, можливе збройне протистояння. Внаслідок успішних дій українських сил безпеки і оборони і деокупації наших територій, можливі внутрішні конфлікти всередині самої Московщини. Внаслідок успішних дій повстанців, які борються за свої права на території так званої Російської Федерації, власне росіян з паспортами цієї федерації, так само можливі внутрішні конфлікти. Кількість ПВК зростає в геометричній прогресії. Сьогодні їх штампують десятками. Різні клани, різні групи, різні корпорації. І, безумовно, це все робиться вже не для участі у війні проти України. Це робиться для захисту якихось власних, суто вузьких корпоративних інтересів. Угорщина має припинити чинити провокації та дотримуватися взятих на себе міжнародних зобов'язань у межах членства в ООН, ЄС і НАТО. У Міністерстві закордонних справ України відреагували на відео із зображенням нашої держави без Криму. Кажуть, що це суперечить офіційній позиції Угорщини, яка визнає територіальну цілісність України. Нагадаю, 30 травня угорський уряд на своєму офіційному ютуб-каналі опублікував відео із закликом до припинення війни в Україні. У цьому короткому ролику угорці зобразили карту України без Криму, а тимчасово окупований півострів віднесли до Московії. Українські дипломати наголосили, підігрування агресивній політиці Росії не сприяє швидшому відновленню миру в Європі, на який угорський уряд виступає на публіці. За дорученням МЗС України, тимчасовий повірений в Угорщині здійснив офіційний демарш перед угорською стороною. Війна Росії в Україні показує, яким небезпечним може стати світ, якщо великі держави почнуть безкарно нападати на своїх сусідів. Це теза глави Пентагону Ллойда Остіна. Він виступив у Сінгапурі. Там проводять безпековий форум «Діалог Шангрі-Ла». Участь у ньому бере і український міністр закордонних справ, український міністр оборони Олексій Резніков. Уже у перший день він провів низку зустрічей, зокрема, із колегами міністрами оборони Сінгапуру, Австралії, Нової Зеландії, а також з головою Пентагону. За словами Резнікова, головний пункт згоди на усіх двосторонніх зустрічах полягає у тому, що сила права має перемагати право сили. І Україна має перемогти у розв'язаній Росією війні.
Просто подивіться на кризу, яку викликало неспровоковане вторгнення Росії в Україну. Невиправдана війна, за вибором Кремля, є найкривавішим конфліктом у Європі після завершення Другої світової війни. Шокуюча агресія Росії дала людям зрозуміти, яким небезпечним міг би стати наш світ, якби великі країни безкарно нападали на своїх сусідів. Вторгнення Кремля показує нам усім небезпеку безладу, наслідки хаосу. Ось чому так багато країн, представлених тут, підтримали хоробрих захисників України у війні проти імперської агресії Росії. І ось чому країни Індо-Тихоокеанського регіону знову і знову віддавали свій голос за майбутнє миру, процвітання та прогресу. Голова Європейської ради з візитом у Киргизстані. На саміті «Центральна Азія, Європейський Союз». Із лідерами Центральної Азії Шарль Мішель говорив про російську війну в Україні. І наголосив, що боротьба за суверенітет України означає у майбутньому і суверенітет усіх інших країн. Порушив і питання санкцій проти Росії за її агресію в Україні, а також обмежень проти тих, хто допомагає Московії чинити агресію і підтримує її. Мішель наголосив на важливості діалогу із країнами Центральної Азії щодо санкційної політики ЄС. І заявив, що для цього діалогу Євросоюз